Опозиція хоче змусити ЦВК почути рішення суду і скасувати результати виборів ще на двох округах. Плачте, хто не олігарх. Українським багатіям мільйонні неплатежі подарували, а з пересічного українця держава дертиме пеню за комунальні борги. Європейці не хочуть економити. У понад 20 країнах масові акції протесту проти урізання соцвиплат. Школи зачинені, транспорт стоїть, поліція має багато роботи. Прогнулись під гарантом. Канів може лишитись без каналізації. Труби розчавили катки, що будували дорогу до вертодрому Януковича. Добрий вечір. Працює команда ТВА. Ми вже готові розповісти вам, яким був цей день. В студії Віталій Гайдукевич. Війна гривні з доларом триває. Нацбанк вийшов рятувати українську валюту від обвалу. Запропонував долар за ціною нижче ринкової. Як наслідок, інші гравці ринку збавили оберти. Сьогодні банківські торги закінчилися на позначці 8 гривень 27 копійок. Однак українцям придбати американську валюту все одно проблемно. Банкіри наразі волюють притримати долар, тож в більшості обмінних пунктів його або не продають взагалі, або обмінюють в обмеженій кількості. Деякі банки встановили ліміт не більше, аніж 500 доларів в одні руки. Крайніх у здорожченні хлібу стало більше. Спочатку уряд, нагадаю, призначив винними монополістів. Тепер відповідальність поширили на торгівельні мережі і комунальників. Аграрний міністр Микола Присяжнюк сьогодні запевняв, запасів борошна в країні вдосталь і продають його виробникам за заниженими цінами, а це третина від собівартості продукції. Виходить, підстав для здорожчання немає, але ціна все одно повзе догори. Тепер уряд хоче дозволити виробникам не платити за газ наперед. Нагадаю, з понеділка в столиці батон коштує на 35 копійок більше, український – на 70. Ціни скочили одразу після виборів, також на Донеччині та Вінниччині. Розчали енергоносії. Ну, саме прикре, що відбувається, це торгівельні мережі по 50 днів не розраховуються з виробниками хліба. На сьогоднішній день по країні заборгованість понад мільярд гривень. Не платите за квартиру? Ну, держава стягне останні штани. Уряд планує встановити пеню на комунальні борги. Міністр ЖКГ Анатолій Близнюк припускає, штрафні санкції можуть втричі перевищувати суму боргу. Над точними цифрами нині думає уряд. Потім розмір комунальної кари має затвердити парламент. Закон про стягнення пені діє від минулого року. Однак чіткої ставки і механізмів стягнення там не прописано. Раніше Міненергобуд пропонував пеню на рівні 0,1% за кожен день несплати, але санкції не мали б перевищувати самої суми заборгованості. Тепер все інакше. Треба робити. Різниця тільки в тому, що скільки нараховувати. Ну, якщо людина не платить, та й не платить, то це буде 100%, 200%, 300%. Кажуть, що більше суми боргу не треба начислювати. Ну, якщо буде прийнято таке рішення усіма, то воно буде. Прогин зафіксовано. У Каневі колапс місцевого значення. Просто під Тарасовою горою в кількох місцях прорвало стічну трубу. Труби аварії латають вже п'ятий день. Знаєш, люди кажуть, каналізація не витримала персоналізованого покращення. Техніка, що будувала дорогу до вертольотодрому Януковича, просто розчавила труби під собою. Анастасія Станко про особливості національного будівництва. Це Канів. Дорога від музею Тараса Шевченка до новозведеного вертолітного майданчика. Комунальники під дорогою п'ятий день риють ґрунт. Шукають пошкоджені труби. Каналізацію прорвало у кількох місцях, і це вже втретє за останній рік. Біда, певні комунальники, сталася саме через нову дорогу. Трасу розширили на 3 метри, і вона йде просто над трубою. Тож по колектору пройшлися катками. Перед тим, як проводили будівництво дороги, катки, трамбовка, гравія, і воно, вібрація теж дала знати на труби. Треба міняти повністю всю лінію від Тарасової гори і до 7-ї насосної. Бо, ви самі бачите, там порив, через 10 метрів ще один порив. Але якщо труби не замінити, певні у водоканалізаційному управлінні, то провалиться і дорога до вертодрому, і стічні води просто в Дніпро потечуть. А весь Канів залишиться без води. Полатані труби ще протримаються 2 місяці, прогнозують комунальники. Грошей на нові нема. Робимо деякі зменшення і ограничення подачі води, то це в основному ми ведемо з промисловими підприємствами. Коли ми розрахунки робили
по заміні всього участка цього колектора десь треба до 4 мільйонів. Аби канівці не залишилися без води, місто шукає 4 мільйони гривень. На дорогу ж в село Пекарі, де розташований вертолітний майданчик, та на укріплення берегової лінії минулого року держава витратила 27 мільйонів. Ще 100 мільйонів пішло на сам вертодром. Вертолітний майданчик у Каневі нещодавно відсвяткував рік свого існування. Однак за цей час зі 100 мільйонів державних гривень, виділених на його створення, не зумів відбити жодної копійки. Бо ніяких літальних апаратів на вертодромі ще не бачили. І нині на вертодромі тихо. Гвинтокрилів литовище одночасно може прийняти 10, але ні в небі, ні на землі не видно жодного. Пусткою стоїть і пасажирський термінал. Перед входом лише газонокосарка та авто начальника охорони. Серед працівників тут лише сторож. Добрий день. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, можна вас тут познімати? Кого познімати? Вертолітний майданчик. Ні, звісно. А літають тут якісь літаки? Не знаю. Взагалі не бачили вертольотів? Ні. Жодного не бачили вертольота тут? Ні. Це від того часу, як він відкрився? Закривайте! А от сусіди вертолітного майданчика Зоя Іванівна та Анатолій Іванович вертольоти все ж таки бачили. Два. Одним прилітав президент на Шевченківські дні. Іншим – віце-прем'єр Борис Колесніков відкривати вертодром. Я бачив, як сідав. Бачив. А потім пішов у хату чи обідати. Не пам'ятаю, чогось я пішов у хату. А потім дивився, вийшов, його вже нема. Охрана стоїть тут. Ну, там щось, вон, травку стрижуть, їздять. Ну. Дружині Анатолія Івановича, бабі Зої, байдуже. Будуть тут літати вертольоти чи ні? Жінці головне, що завдяки вертодрому вдалося вивезти кульбабу, яка росла на полі і насіювалася їй в город. Вітер сюди, кульбаба вся в нас. А ми старі, а ми трудимося. Ви пройдіться час. Час подивіться. Ось от тільки построїли оце во, зробили, кульбабу унічтожили. У мене тепер в городі зайдіть, подивіться, який в мене порядок, красота. Якщо це Януковича, то я йому низький даже поклон зроблю. Із Канева. Анастасія Станко та Кирило Лазаревич. ТВАЙ. Близько сотні працівників найстарішого ринку пікетували сесію міськради із калаталами в руках і під звуки сирени. Це Дніпропетровськ. Люди вимагали заборонити знесення яток задля будівництва торгівельного центру. Люди також просили забрати ринок у комунальну власність, але депутати вимоги проігнорували, а мер заявив, що виконавча влада на ситуацію вплинути не може. Землю, на якій знаходиться ринок, орендує приватна компанія. Торік депутати дозволили зводити на ній гіпермаркет. Для підприємців місто обладнало інший ринок, теж в центрі, але пікетників він не влаштовує. Переселення мало б відбутися ще 4 місяці тому, але торгівці вирішили боротися за старі місця. А от власники землі тепер через суд вимагають від 3 членів ініціативної групи штраф – 1 мільйон гривень. Аренда нашего торгового места 3 тысячи в месяц. Начиная с 21 июля они начали считать по 3 тысячи вне за каждый день. Мы требуем, чтобы пересмотрели решение сессии, запретили им строительство торгового центра и оставили рынок на месте. Мы обратились в прокуратуру. Мы выступаем третьей стороной в спорах, которые возникли, судебные решения, для того, чтобы люди не были, никто не был обижен. А вот вопрос, будет там рынок или не будет, я ответить не могу. Забрать чье-то имущество у нас нет никаких прав. Після бійки кулаками махають, але пенькам до того байдуже. Інспекція Держархбудконтролю задовільнила протест прокуратури і анулювала дозвіл на будівництво торгівельного центру у Биківнянському лісі. Ну супер, але хто поверне порубані дерева? Нагадаю, 2 тижні тому, поки країна переймалась виборами під Києвом, забудовник знищив понад 3 гектари лісу. Щойно в пресі піднявся гвалт проти посадовця підприємства, підрядника було порушено кримінальну справу. На ділянку наклали арешт. Прокуратура вимагає розірвати контракт між Київрадою та компанією-орендарем. Зауважу, коли Київрада виділяла ділянку під забудову, прокуратура подавала протест, але столичні депутати успішно його відхилили. Остання надія. Опозиція у Вищому адміністративному суді намагається скасувати результати виборів в одномандатних округах номер 11 та 14 у Вінницькій області. Напередодні Феміда заборонила ЦВК оприлюднювати результати виборів в цих округах. Але ЦВК на той момент вже встиг облікувати імена переможців. Утім, опозиція все ще сподівається додати до 5 скандальних округів, принаймні ще 2.
Два суди, одні позивні вимоги. Опозиція намагається скасувати результати виборів у двох округах на Вінниччині. Кандидатка від «Батьківщини» у 11-му окрузі Наталія Солейко каже, результати сфальсифіковані через перерахунок голосів. Начебто окружна комісія повторно рахувала бюлетені лише за двох кандидатів – опозиціонерку та її головного конкурента Олександра Домбровського. Після чого зіпсованими виявилися майже 3,5 тисячі бюлетенів за висуванку «Батьківщини». Опонент же не дорахувався менше сотні голосів і святкував перемогу. Споплюжили всі результати, всю інформацію, але ж саме на цьому перерахунку голосів, який здійснений не своєчасно, не в законний спосіб, і після проникнення невідомих осіб через суміжну кімнату в це приміщення, покладаються наші опоненти. Представники переможця Олександра Домбровського кажуть, підстав для оголошення перевиборів в окрузі немає, адже перерахунок здійснювали згідно з рішенням суду. З ними погоджуються представники Центральної виборчої комісії, які посилаються на рішення судів першої та другої інстанції, які раніше у діях ОВК нічого протиправного не побачили. Окружна виборча комісія здійснювала перерахунок не тільки двох кандидатів. Перерахунок здійснювався спочатку на використані бюлетні, потім на дійсні бюлетні, потім по всім 9 кандидатам. Центральна виборча комісія встановлює результати виборів з неухильним дотриманням вимог статті 99 на підставі протоколу окружної виборчої комісії. Протокол окружної виборчої комісії також досліджувався в судовому процесі і постанову Вінницького окружного адмінсуду від 10 листопада встановлено, що всі дії відповідають вимогам закону. Схожу справу Вищий адмінсуд розглядає по 14-му окрузі на Вінниччині. Там з різницею менше 100 голосів регіонал Павло Жеребнюк переміг висуванця «Батьківщини» Івана Мельничука. Юристи опозиції вважають, що Феміда може зобов'язати ЦВК призначити перевибори у ще двох проблемних округах. Якщо Вищий адміністративний суд винесе таке рішення, то відповідно ЦВК зобов'язана буде його виконати. Тим більше позов поданий в рамках часових рамках, визначених Кодексом про адміністративне судочинство. У Центрвиборчкомі до рішення суду ситуацію не коментують. А от міністр юстиції Олександр Лавринович каже, розглядати позов до ЦВК суд може, але виборчком не може відкликати вже оприлюднені дані про результати голосування. ЦВК не може нічого відкликати, вона прийняла рішення, вона виконала вимогу закону. Далі рішення виборчої комісії може бути предметом оскарження в суді. На ухвалення рішення за позовом опозиції у Вищого адмінсуду є 2 дні. Слухання у справах тривають і досі. Ярослав Крячко, Данило Городецький, ТВАЙ. У Конгресі США немає союзників нинішньої української влади, заявив посол США в Україні в інтерв'ю виданню «Український тиждень». Існує загальне бачення, що сьогодні Україна вже не демократична держава. Це очевидно, сказав Стівен Файфер. А от в Берліні сьогодні говорили про перспективи наближення Києва до ЄС. Україну згадали не злим тихим під час німецько-польських міжурядових консультацій. Про що саме розмовляли Ангела Меркель та Дональд Туск, можемо розпитати нашу колегу з медіа-центру Deutsche Welle Христину Ніколайчук. Христино, вітаю. То чи прихильними до України сьогодні були Берлін та Варшава? Ну, судячи з коментарів канцлерки ФРН Ангели Меркель та польського прем'єра Дональда Туска, українцям слід буде набиратися добряче терпіння, перш ніж Брюссель дасть зелене світло на підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Щодо часових рамок, Туск був традиційно більш прихильним до Києва. Він припустив, що це може статися вже у листопаді наступного року на саміті Східного партнерства у Вільнюсі. Тим часом Меркель була більш однозначною у своїй оцінці і заявила, що на даний момент передумов для підписання угоди про асоціацію з Україною немає. Водночас вона додала, що як тільки такі передумови будуть створені, Берлін буде готовий поставити свій підпис під цим документом. Христино, а про які саме передумови йшлось сьогодні? На жаль, Меркель не конкретизувала, які саме передумови, але раніше німецький уряд та ЄС неодноразово говорили про 2 головні умови – звільнення ув'язнених опозиціонерів, зокрема Юлії Тимошенко, та проведення чесних парламентських виборів. Щодо опозиціонерів, то тут зрозуміло, звільняти їх нині, судячи з усього, ніхто не збирається. А от щодо виборів, то й тут лунають доволі різкі заяви. Зокрема, німецьке МЗС днями настійливо закликало українську владу ретельно перевірити
перевірити та усунути всі виборчі порушення. Тим часом польська оцінка була відносно спокійною. Прем'єр Туск зазначив, що попри низку порушень, в цілому це були демократичні вибори, на яких опозиція отримала сильний мандат і вказав на необхідність відлиги у відносинах з Україною. А чи буде відлига, якщо в'язні лишаться за ґратами, як зараз, а Київ і надалі ігноруватиме вимоги ЄС? Наразі ситуація виглядає таким чином, що радше ні, ніж так. Але більше про це можна буде говорити після засідання міністрів закордонних справ ЄС наступного понеділка у Брюсселі. За участю верховного представника ЄС з питань зовнішньої політики та політики безпеки Кетрін Ештон та єврокомісара з питань політики добросусідства Штефана Фюле. Очікується, що в ході дискусії, на якій зможуть висловитися міністри кожної з країн ЄС, буде випрацьовано більш-менш конкретне рішення щодо України. Офіційно його планують схвалити на найближчому засіданні Ради ЄС у грудні. Дякую. Христина Ніколайчук, спеціально для ТВА, це наш колега з Deutsche Welle. Ще раз дякуємо. Що ж, зараз я мушу сказати, що настав час коми, а далі ми будемо говорити про таке. Полювання за ворогами народу та імперіалістичними агентами. В Росії запрацював новий закон про державну зраду. Згубна звичка комфортно жити. У 23 країнах Європи люди вийшли на вулиці проти режиму тотальної економії. Негода не відпускає Італію. Ледь не половина регіонів опинилась під водою. Сьогодні занепокоєні повінню навіть в Римі. Існує загроза, що повноводний Тібр затопить одну з пам'яток міста Мульвій в міст. Вода вже сягнула верхньої частини арок. Влада змушена закрити міст для пішоходів. Решта історичного центру вічного міста поки у безпеці. Високі підпірні стіни стають на заваді стихії. Водночас Тібр і Анієна вийшли з берегів у північній частині міста. Дренажні системи не витримали навантаження, і вода тече просто вулицями. Рух транспорту заблоковано. В інших регіонах, зокрема Південній Тоскані, наслідки стихії сягнули катастрофічних масштабів. Тисячі домівок лишаються знеструмленими, громадський транспорт та залізниця не працюють, розмиті дороги. За попередніми підрахунками, шкоди сільському господарству вже становить майже 100 мільйонів євро. І центр Венеції вперше за всю свою історію затопило на 70%. Об'єднані протести в об'єднаній Європі. 23 країни Старого світу відчули найбільше обурення за останній час. Профспілки вивели на вулиці сотні тисяч людей, висловлюючи незгоду з економічною політикою ЄС, зокрема, різким скороченням бюджетних витрат. Якщо на півночі Європи протести минули мирно, то в Іспанії та Італії все було буквально гаряче. І це на собі відчула поліція. Найактивніше протестували у Італії. На демонстрації вийшли у 80 містах. Майже всюди до профспілкових акцій приєдналися і студенти. Як наслідок, лише серед поліцейських щонайменше 6 поранених. Потерпілих з іншого боку понад 20. У Турині протестувальники захопили місцеву адміністрацію. У Неаполі перекрили залізничні колії на центральному вокзалі. На мирний характер акції з самого початку ніхто не розраховував. І перед наближенням демонстрацій власники крамниць і кав'ярень терміново закривалися. Але перші сутички загальноєвропейського дня протесту відбулися у Мадриді. Там страйкарі намагалися не випустити із депо автобуси. Загалом за день протестів іспанська поліція затримала майже 40 активістів. Уряд заявляє, що страйк пройшов не так масштабно, як очікувалося. Проте лише в Іспанії довелося скасувати 600 авіарейсів. Майже весь наземний транспорт зупинився. Не працювали школи і низка заводів. У Брюсселі група протестувальників вигадала для Єврокомісії новий вид Нобелівської премії за жорстку економію. Проте чиновники не захотіли вийти по диплом та медаль. Акції протесту відбулися і біля німецького посольства за те, що Берлін так активно схиляв Грецію до жорстких реформ в обмін на фінансову допомогу. У самій Греції постійні демонстрації в цей день урізноманітнили аматорським ляльковим театром. Протестувальники принесли до парламенту символічний образ держави, яку тиснуть до землі кредити, високі податки та нерозумна політика уряду, що в усьому слухається ЄС та МВФ. Та країні, зрештою, вдається звільнитися. Загалом акції протесту організували понад 40 громадських ініціатив і профспілкових союзів майже у всіх країнах ЄС.
Так, через страйки скасували усі рейси високошвидкісних потягів між Бельгією та Німеччиною. З перебоями працювало залізничне сполучення між Францією і Нідерландами. Авіакомпанії попереджають пасажирів про скасування багатьох рейсів. Загальноєвропейський страйк завершиться опівночі. Юлія Куценко, ТВАЙ. Китай отримав керівників на наступні 10 років і озвучив плани – побудувати суспільство середньої заможності та зробити китайську економіку найпотужнішою в світі вже до 2020 року. Робити обіцяне реальністю буде новий склад Центрального комітету Народної комуністичної партії Китаю. Членів ЦК, як і годиться, обрали на всезагальному партійному з'їзді. Щораз на 10 років збирає у Пекіні тисячі народних делегатів. Завтра посланці народу роз'їдуться назад до народу, а члени новообраного ЦВК проведуть перший пленум, оберуть генсека і політбюро. Очікується, що чинний голова країни Ху Цзіньтао піде з посади, а Китаю чолить його заступник Сі Цзіньпін. Начувайтеся, вороги народу, за вами стежать. Це не про Китай, це про Росію. Там потенційним зрадником тепер є кожен, хто співпрацює з іноземною чи міжнародною організацією. Сьогодні набули чинності правки до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу. Для зради зливати секретні матеріали шпигунам тепер не обов'язково. Відповідати доведеться, навіть якщо діяльність організації визнати як спрямованою проти безпеки Росії. Карати будуть за незаконне отримання даних, навіть якщо це не буде шпигунством чи державною зрадою. Російські та міжнародні експерти вже розкритикували новації. Ну де гарантія, що людина, яка працює з міжнародною установою, не буде визнана небезпечною для держави просто з політичних мотивів? Теоретично, під перший удар вже потрапляють представники міжнародних правозахисних організацій. Експертне середовище застерігає, від такої посиленої пильності нелюбов до вітчизни лише зростатиме. Нагадаю, за нововведення проголосували 449 депутатів з 450. Депутати зауважили, зміни потрібні, вони технічні і репресивного підтексту не мають. Ну і наостанок, Toyota відкликає майже 3 мільйони своїх автомобілів по всьому світі через проблеми з кермом. Йдеться про 9 моделей, зокрема Toyota Corolla та Prius другого покоління. В гібридних машин є й інший дефект – несправність інжекторного насосу. В Toyota запевняють, що проблеми незначні і їх виправлення займе, ну, годину часу. Водночас таке рішення – болючий удар по репутації компанії, яка влітку вже відкликала машини через проблеми в роботі склопідйомників. Загалом, з початку року Toyota довелось повернути на додатковий примусовий ремонт 10 мільйонів щойно проданих машин. Ну, ось і все, панове, станом на сьогодні. Побачимось рівно за добу. Завтра о 20:30. Традиційно, класичне, наостанок. Тримайтеся.